У Дніпрі підбили підсумки п'ятого етапу проєкту бюджету участі. Цьогоріч свої заявки подали понад 500 учасників. Найкращих з них обирали онлайн. Юлія – авторка 6 проєктів-переможців. Усі вони спрямовані на благоустрій житлового масиву «Сокіл». Один із цих проєктів – великий, муніципальний, на суму 1 мільйон гривень. Це благоустройство на бульварі Слави, благоустройство території і приведення в порядок зелених зон. А також ще є у нас 5 проєктів, які по 200 тисяч, теж всі із категорії муніципальної. Цього року мешканці житлового масиву реалізували вже 8 проєктів майже на 2,5 мільйони гривень. Один з них – майданчик для катання на скейтбордах, роликах та велосипедах для малечі. Здобув перемогу і 19-річний Гліб. Разом з друзями хоче реконструювати бібліотеку. Там вже облаштували сучасною технікою та меблями дві зали. Нині оновлення чекає зала третя. Ми хотіли реставрувати приміщення бібліотеки, зробити його більш комфортним для наших посетителей, зробити більш якісним роботу нашої бібліотеки, а також додати нові функції в роботу наших залів. Цього року бажаючих взяти участь у проєкті було більше, тож і бюджет програми зріс до 48 мільйонів. У міськраді кажуть, така ініціатива допомагає взаємодіяти владі з мешканцями та краще зрозуміти їхні потреби. Проєкт можна завантажити на платформі «Громадський проєкт». Треба описати його мету, що ти хочеш реалізувати, можливо, додати якісь ескізи свого проєкту, розрахувати обов'язково кошторис, завантажити кошторис, декілька документів, підтверджуючих твою особистість, і пару кліків, і ти заповнюєш анкету на платформі «Громадський проєкт», і твій проєкт поданий. Програму бюджету участі започаткували ще у 2017 році. За цей час дніпряни подали понад 2300 проєктів. Майже 490 з них перемогли. Проєкт бюджет участі у Дніпрі проводитимуть надалі. Марія Трибушенко, Сергій Язовських, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий».